Вітаємо! Ви дивитеся неймовірну правду про українців. Про людей, яких неможливо зламати. Україна продовжує боронити свої землі від російських загарбників, а світ продовжує підтримувати Україну. Про нас говорять на багатьох масштабних заходах. Нас знають та поважають. Наші військові, спортсмени, актори говорять про всіх, бо це важливо. В нашому сюжеті дізнаєтеся усі подробиці, хто говорить, що говорять і наскільки це необхідно Україні. «93-й день відчайдушної боротьби України за свободу і незалежність. Ми тримаємося, і світ продовжує підтримувати нас». Так 75-й Каннський кінофестиваль по відеозв'язку відкрив Володимир Зеленський. Гості зустріли президента України стоячи. Гучні оплески заполонили увесь зал. У своїй промові Володимир Зеленський сказав, що кіно завжди супроводжувало війну в різних формах. Було на фронтах, висвітлювало правду, але й допомагало диктаторам. Він розповів про жахи, які проживають українці, і наголосив, що вони моторошніші за будь-які фільми. І головне завдання кіноіндустрії зараз – не закривати очі на події сьогодення. З вини однієї людини, яка в Москві, інші люди гинуть щодня, і вони не оживуть після фрази «Стоп! Знято!». Але що ми чуємо про це зараз? Кіно мовчатиме або буде говорити? Наші міста зруйновані не віртуальною графікою. І я впевнений, що диктатор програє, але мають прозвучати слова, як у 1940-му прозвучати з усіх екранів вільного світу. Потрібен новий Чаплін, який доведе і зараз, що кінематограф перестав бути німим. Не минулося без згадки про Україну і в іншому кінці Канн – на церемонії нагородження найкращих інфлюенсерів та блогерів світу. Цьогоріч церемонія була присвячена цінності життя і миру та збирала кошти для українських благодійних організацій. Почесних нагород заходу удостоїлися одразу троє українців. Серед них співачка Джамала, яка, не покладаючи руки голосу, дає безліч благодійних концертів, виступає на закордонних каналах та дає інтерв'ю світовим ЗМІ. Задля збору коштів вона навіть виставила на аукціон вишиту сукню, в якій відкривала Євробачення в Україні. І виручила за неї на благодійність 173 тисячі гривень. В 24-го я усвідомила, що я не співачка. Я не можу бути просто співачкою. Я маю робити кожного дня щось, щоб дійсно врятувати нас і розказати про цю несправедливість. Через розписаний похвилинний графік Джамала не змогла отримати нагороду власноруч. Проте безмежно вдячна організаторам. Другий переможець – шеф-кухар Євген Клопотенко у премії «Найкращий фуд-блогер». Завдяки йому, що таке борщ, як його готувати та який він не смак, знають далеко поза межами України. Чоловік веде не тільки кулінарний блог, а й влаштовує благодійні «Звані вечері», де частує всіх національними смаколиками. Тож завдяки Євгену світом шириться не тільки українська культура, а й українська кухня. І весь світ хоче вже бути з нами другом, хоче нас пізнавати, в чому у нас парадокс. Значить, ми не такі, ну, ми якісь суперкруті. Для них це ми нове народження нової нації з новою культурою, з новою їжею. Тому у нас зараз всі карти, всі змоги, все-все-все. Щоб далі це розвивати. Навіть ті, хто, можливо, не цікавився колись Україною, то вони тепер цікавляться. Кіт Степан створив такий, котик, образ котика. І воно спрацювало супер-мега для популяризації України. Ну і третя нагорода, як ви вже зрозуміли, відправилася до найвідомішого у світі кота. Українського Степана з Харкова. Через російське вторгнення чотирилапого евакуювали до Франції. І там завдяки своїй популярності він зібрав 10 тисяч євро на допомогу для українських тварин. Ми справді неймовірна нація, адже у нас навіть чотирилапі допомагають батьківщині. Ну а сам Степан своїм синьо-жовтим метеликом заявив: «Ми з України, і ми за Україну».
не залишив нікого байдужим і розкішний патріотичний образ Тіни Кероль на виступі в Японії. Співачка активно подорожує світом, аби в кожному куточку розказати, що відбувається в Україні і як кривава війна руйнує наші міста та життя. Цього разу Тіна завітала до міста Хіросіма, де місцевий бізнесмен, засновник мережі Viber Хіросі Мікітані, який на початку війни пожертвував Україні 10 мільйонів доларів, організував благодійний показ для українських дизайнерів та запросив на ньому заспівати українську поп-діву. До речі, японці настільки були захоплені нашою співачкою, що охрестили її українською Брітні Спірс. Я хочу подякувати Японії і народу Японії за віддану підтримку нашої держави. Ми обов'язково переможемо і відновимо нашу країну, як колись це зробила Японія. У це вірить і прем'єр-міністр Японії. На особистій зустрічі з Тіною, яка пройшла в рамках цього візиту, Кісіда Фуміо висловив підтримку Україні і повну готовність допомагати. Про важливість міжнародного розголосу і підтримки не з чуток знає футболіст Андрій Шевченко. Відтепер він амбасадор проєкту «United24» – платформи, через яку збирають кошти для допомоги Україні. Таку важливу місію Андрію доручив президент Володимир Зеленський. У своєму інстаграмі спортсмен написав: «Я представляю Україну на міжнародній футбольній арені багато років. Але сьогодні, коли моя країна потерпає від війни, мій пріоритет не футбол, а допомога Україні». Але й про футбол Шевченко не забуває. Щоправда, тільки заради благодійності. Задля збору пожертв Андрій погодився зняти буци зі цвяха і вийти на футбольне поле Мілану для благодійного матчу з легендарними футболістами, серед яких Ліонель Мессі. Небайдужа доля українців і іншим зіркам спорту. Фехтувальниця Ольга Харлан разом зі своїми італійськими колегами організувала збір і закликала іноземців жертвувати кошти для постраждалих внаслідок війни спортсменів. Українські фехтувальники і їхні родини зараз у страшній небезпеці. Їм потрібна ваша допомога. Просто знайте, що кожна монета – це допомога. Дякую. Гімнастка Лілія Подкопаєва, яка наразі проживає у США, відсилає гуманітарну допомогу Україні. Тенісистка Еліна Світоліна організовує благодійні вечори та акції по збору коштів в Італії. А олімпійський призер із плавання Денис Сілантьєв забезпечив журналістів, які працюють на передовій, бронежилетами та шоломами. І пояснив, що це тільки частина з усієї амуніції, яку вдалося дістати за кордону. Була завезена в нашу страну, в Україну, із вот этого количества 100 тысяч единиц, которая сегодня распределяется среди военных, среди тех профессий, которые принимают участие в боевых действиях. І поки наші спортсмени з усіх сил борються за мир, російські з усіх сил підтримують війну. І отримують за це на горіхи по повній програмі. Плавця Євгена Рилова відсторонили від міжнародних змагань за участь у мітингу на Лужниках. Гімнаста Івана Куляка, який вирішив зіганути і наклеїв собі на форму нацистську свастику російських військ під час Кубку світу зі спортивної гімнастики, дискваліфікували на рік. Змусили повернути бронзову медаль і грошову виплату за призове місце. А нацистський жест привітання Артема Северюхіна під час церемонії нагородження на чемпіонаті по картингу поставив хрест на міжнародній кар'єрі російського гонщика. І навіть слізне вибачення не допомогло великому рускому повернути відібрану перемогу і розірвані контракти. Бо, як кажуть, спочатку думай, а потім роби. Втім, судячи з усього, вище згаданим людям, як і багатьом іншим росіянам, це просто не дано. На щастя, думати, говорити і діяти дано українцям. Маріуполь, Азовсталь. Про це сказали Калуш Оркестра. Про це говоримо ми. Про це не змогла мовчати і Лілія Літковська. Дизайнерка провела патріотичний показ у Лондоні. На фоні пісня «Стефанія» та кадри війни. Модели на одязі прапори та жовті стрічки. У глядачі в очах сльози. А в руках Лілії промовистий плакат з надписом «Врятуйте Маріуполь! Азовсталь просто зараз!» Емоції дизайнерки – це емоції кожного українця, в якого болить серце за рідну землю. Як же ми хочемо якомога швидше зустріти на рідній землі захисників Азовсталі, яких зараз евакуюють, обійняти визволених з окупаційних Маріуполя, Херсона та кожного міста і села.
І ми ладні кричати, що є сили. Врятуйте Україну! Врятуйте всіх українців! Віримо, так і буде! Вже більше 3 місяців російська армія руйнує нашу інфраструктуру та наші будинки. І вже більше 3 місяців наші безстрашні герої зі Збройних сил стоять на заваді Русні. В їхніх планах знищити Україну. Просто зараз дивіться неймовірну правду про страшні результати цієї боротьби. Хто з відомих людей, як і тисячі звичайних українців, втратив рідний дім? Покажемо далі. Танцівниця Ілона Гвоздьова після 2 місяців життя у статусі біженки в Італії повернулася до України. У своєму інстаграмі вона показала відео зустрічі крихітного Доменіка з дідусем та насолодилася смаком улюбленої окрошки. Щоправда, до будинку в Ірпені жінка так і не повернулася, бо його безжально знищили окупанти. Коли я приїхала і подивилася своїми очима на будинок, було таке враження, ніби просто дах криші від взривної хвилі просто підійнявся в поверхню і опустився. Ось таке було враження, тому що тріщини є по всім стінам. Біль, злість, ненависть, я не знаю, така жорстокість, можливо, якась, хотілося зробити їм так само болюче, як нам. Не добирає слів, аби висловити свої почуття через руйноване окупантами село Дмитрівку, що під Києвом. І співачка Світлана Тарабарова. Приїхавши сюди, вона здійснила заповітну дитячу мрію про власний будинок. І залюбки показувала журналістам свій 160-метровий маєток. Буде справжня музична студія, функціональна. І студія, і кабінет. Побажання були, щоб колір не дратував, щоб він був, знову ж таки, величезний. Але нині затишного села, в якому мали рости і бавитися двійкою її дітей, не впізнати. Розтрощені та змародерені будинки, зруйновані школи і дитячі садки та випалена земля. На щастя, обійстя самої Світлани ворожі снаряди не зачепили. Втім, поки повертатися з Івано-Франківська, куди втекла від бомбардувань, до свого вцілілого дому співачка не може. Дуже багато замінованих доріг, будинків, сіл. Наше містечко ніби розмінували. Але, зараз ще страшно. А от продюсера Ігоря Кондратюка, на подвір'я якого снаряд влучив у перші дні війни, ніщо не може стримати від повернення додому. Весь час війни Ігор волонтерив у Львові. Але щойно ЗСУ звільнили Київщину від окупантів, зайшов у рідний дім. І одразу ж побачив подарунок від окупантів. Вчора сапери витягнули те, що прилетіло у наш дім від росіян-вбивць. Має назву 9М22У. Снаряд для градів. Не згорять у пеклі всі, хто його випустив. І хоча в його будинку пошкодження мінімальні, продюсер записався на компенсацію від держави. Щоправда, гроші візьме лише в одному випадку. І готовий буде отримати лише в тому випадку, якщо ця допомога буде за рахунок репарації Російської Федерації. Якщо ця допомога раптом буде там за рахунок української держави, ми відмовимо дружиною, тому що клянусь, у нас є трошечки грошей, щоб зробити цю стіну і повісити 2 нові кондиціонери і вставити вікна, і там повикидати те, що було зруйновано з того боку стіни в домі. Не лише подала на допомогу від держави і розповідає усім своїм прихильникам в інстаграмі, як це робити правильно, співачка Оля Цибульська. Адже квартиру її батьків російські військові зруйнували вщент. Прилетіло в їх квартиру і знизу, там ще квартира розбита, ще декілька квартир по будинку, не тільки в батьківську. І вони зайшли туди, і квартири немає, вона простріляна просто наскрізь, зі всіх сторін, там розбиті стіни, впала стеля, там є частина квартири, де взагалі не можна зайти, тому що стеля лежить на підлозі.
там знищено все. Щастя, каже Оля, що цієї страшної миті, коли окупанти обстрілювали батьківську квартиру, її найрідніших людей там вже не було. Бо після 2 тижнів під окупацією співачці нарешті вдалося евакуювати рідних на захід. І зараз, коли на Київщині все більш-менш спокійно, родина повернулася у розтрощену квартиру забрати хоч якісь цінні речі. Вони зараз в квартирі, вони поїхали, там нічого немає, не лишилося нічого від житла. Вона пристріляна, вони поїхали забирати мамині картини там деякі, і вони щойно в хаті, брат знайшов снаряд. Подзвонили сапарам, і сапар приїхали, щойно його забрали. Це просто, сорі, вибач. Жінка зізнається, найбільш шкода не техніку і не одяг, які неможливо знайти під завалами, а мамині картини. Мама художниця, мама дуже давно малює, і вона малює просто шикарно. І до мене зверталася купа галеристів і українських колекціонерів, які просили купити ці картини. Мама казала, це мої діти, це моє життя, я не можу. Ну, тобто, оце для неї такий її, такий. Вона каже, після моїх дітей, моєї сім'ї, це от мій скарб, та, моє багатство. І я не знаю, що з усіма. Одного вона мені надсилала, вона прострілена. А от Вікторія Сміюха, як сучасниця гурту «Не ангели» від руйнування батьківської квартири у рідному Харкові, відходить і досі. Але не тому, що шкодує за ремонтом чи дорогою технікою, а тому, що вмить, коли снаряд, потрапивши на кухню, пробив стелю і підлогу, в оселі були її найрідніші люди. Я ненавиджу цю кляту війну. Вона забирає чимало життів. Щоденно. І так, мені не до постів зараз в соцмережах. Коли в істериці доводиться повертати до тями моїх близьких, то словесно, то медикаментозно. Я за Україну. Я проти війни. Я проти геноциду моєї нації. Нині найрідніших людей співачка забрала з Харкова до Києва. Адже серед зими вони опинилися без даху над головою. Без дому залишився екс-продюсер Ані Лорак та Мікі Ньютон – Юрій Фальосе. Через потрапляння снаряду його будинок загорівся. І хоча пожежу вдалося погасити, втім жити там до відновлення, каже чоловік, неможливо. А от дім лідера гурту «Друга ріка» Валерія Харчишина відновленню не підлягає. Оселя, в яку музикант вкладав всі до останнього гроші, яку будував багато років і в якій виросли його діти – після влучання російського снаряду згоріла вщент. Для моїх дітей цей будинок – їхній дім, їхня Україна. Вчора він повністю згорів, орки влучили в нього. У моїх дітей тепер немає їхньої України. Чорти в лаптях нищать наші будинки, наше майно, але вони не знищать нас. Я побудую сотні таких будинків. Ми все відбудуємо, кожну домівку, посадимо тисячі дерев. Але спочатку ми знищимо кожного орка, що ступив на нашу землю. Пережити втрату оселі, в яку вкладали гроші і душу, в якій кожен куточок наповнений спогадами, непросто, погоджуються психологи. Але навіть коли вам здається, що гірше не буде, подумайте, ви та ваші рідні живі та здорові. І це найголовніше. Залишився розум та воля. Залишилися ваші руки та здатність мріяти. Треба пам'ятати, що думка є матеріальною, і треба вже зараз почати будувати образ свого майбутнього житла в своїй голові. Розумію, що зараз це складно, тому пропоную вам скористатися правилом 3 опор. Першу ви можете шукати в собі. Друга опора – шукайте її в друзях, знайомих та родичах. І третя опора – це держава, волонтери або благодійні фонди. Також стукайте туди, звертайтеся. Вам зараз вкрай необхідно відчути, що ви не самотні. Але пам'ятайте, найголовніше, після перемоги ми все відбудуємо. І зруйновані оселі, розтрощені дороги і мости, і стерті з лиця землі міста, над якими вже сподіваємося. Скоро майорітиме синьо-жовтий прапор вільної і сильної України. Збройні сили України, рятувальники і ДСНС, медики, волонтери – щодня всі вони рятують життя тисячам українців – від малого до старого. І жоден із наших героїв у цій страшній війні не покинув напризволяще й найневинніших створінь. Так, наших чотирилапих пухнастиків, адже для українців важливе кожне життя.
Саме про це детальніше розкажемо у нашому сюжеті. Днями з пожежі столичні вогнеборці врятували сімох новонароджених цуценят. З палаючої квартири в Умані за мить до загибелі пожежники винесли і ось цього пухнастого. На Донеччині з-під завалів буквально 100 освіту встигли дістати і цю малечу. Йому треба води, так, води. Воду, глянь, глянь. Ой, молодець. Нормально. Живучий. Дідусеві російські ракети знищили дім, та українські герої врятували головне – ще одне беззахисне життя. Ледь не було поховане під тонами бетону і це маленьке кошеня. Його ж власницю, на жаль, у руїнах так і не знайшли. Тож нині Шпуля Бородянська, як її прозвала рятувальниця, живе у кабінеті своїй героїні і вже не розлучається з нею. Після порятунку з обстріляних і палаючих будівель у Харкові долучились до команди у пожежних частинах цей рудий красень і цей рудий вухань. А справжнім феніксом прозвали ось цього кота. Бгорілого його рятувальники знайшли під уламками на Київщині. Та відродившись із пекла, він теж знайшов нового люблячого господаря. Всі ці тяжкі дні волонтерить та допомагає постраждалим у війні тваринам і любляча господарка в Ухані Сари Олена Христина Лебідь. Та разом з усією країною телеведуча вже місяць стежить за долею ось цієї кішки – Шавки. Сьомий поверх, 2 місяці наодинці, артобстріли і голод. До чорта все позаду, а попереду – перемога. Так, ця 12-річна кішка – справжнісінький ветеран війни. На волосинці від загибелі вона трималась із останніх сил, поки врешті її не помітили рятувальники. А коти дійсно відмічаються каким-то просто особим способом виживання, так, даром просто. При этом, конечно, она была в ужаснейшем состоянии, но, тем не менее, как говорится, выжила. Это что говорит? Это говорит о том, что, чтобы какие бы испытания не были бы, как бы, не выпадали бы на нашу долю, мы все сможем. Вот Шара не даст соврать. Ця киця стала справжнім символом стійкості, боротьби зі смертю і жаги до життя всіх українців. Настільки чоловічні емоції були у цієї прекрасної Шавки, этот котик передал все свое отношение к сложившейся ситуации настолько глубоко и по-настоящему, что просто нельзя ею не восхищаться. Набувши широкого розголосу, у кішки з'явились відразу 12 власників. Єдину врешті знайшли. Пройшов війну в прямому сенсі слова і кіт Макс. Цього красення з Бучі вкрали окупанти. Мейн-кун, ну це ж дорога порода, дуже якби елітна. По-моему, там от 3000 доларів стоїть. Як унітаз, так ані бляха муха не видели. А як то, що це мейн-кун, вони видите, розбираються. З усім награбованим окупантами з його ж хазяйської хати Макс проїхав 300 кілометрів на російському БТРі, аж до Білорусі. Та вусатий таки втік з полону і прибився до місцевих. На щастя, на його нашийнику був телефон власниці. І нині Макс знову з люблячою родиною. Ну, орки теж странні. Стибзіть кота і ставити на ньому кулон, щоб потім можна було знайти. Ну, тобто... Люди теж молодці, позвонили, все-таки сообразили, мейн-кун не мейн-кун, а все-таки знайшли в собі чесність, совість і все остальне, позвонили, вернули котика. Та, на жаль, сотні відданих чотирилапих більше ніколи не дочекаються своїх рідних. Така зла доля Хатіко спіткала Іріні. Понад місяць пес чекав на свою господарку на ганку, навіть не підозрюючи. Жінку росіяни давно жорстоко вбили. Хозяйки нет, ее убили. А она возвращается опять домой, ложится на порог и ее ждет. Ребята, пожалуйста, кто-нибудь заберите собаку к себе домой. Просто, во-первых, в таком состоянии был этот Хатико, условно говоря, просто в ужасном. В итоге этот мальчишка не сдавался, он не хотел уходить со своего, с порога своего дома. Он охранял, как он думал, хозяев, их спокойный сон, их вход в жилище. Вірний пес відмовився йти із волонтерами, із сусідами, та врешті знайшлася господиня, яку Ріні прийняв. Знайшла сім'я з таким же, як і він, породним пёсиком, з яким вони дуже дружились. Вот. І, ну, пёс отримав вот хатика.
верный, получил совершенно другую, но тоже счастливую жизнь, получил счастливую любящую семью, да еще к тому же с веселым компаньоном. Серед наших пухнастих є і справжні герої. Чотирилапий сапер, пес-патрон, щодня мужньо несе службу у лавах ДСНС. За добу цей шкіряний носик винюхує сотні окупантських вибухівок на звільнених територіях. А нещодавно прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо особисто нагородив патрона медаллю за віддану службу. Та між зустрічами з іноземними делегаціями, пресою та власною роботою не забуває маленький герой інколи радіти простому собачому життю. Має зірковий пес і чимало співслужбовців. Чотирирічна пошуково-рятувальна такса Кріс вже кілька років як з почистями була на пенсії. Та тільки-но скажена Росія почала бомбити рідний Харків, пес Кріс знову у строю. Прикордониця Соня виявляла вибухівку на митницях. З війною ж пухнаста героїня тримає оборону на Азовсталі і сповіщає бійців про повітряну небезпеку, яку відчуває заздалегідь. А ось ця красуня – пані-провідниця Ніколь. Кудлата допомагає своїй власниці евакуювати людей з небезпечних регіонів, а пасажирам – впоратися зі стресом та переживаннями. То, что это антистресс, это вы тут вообще просто в точку, потому что, да, животные, это мне помогало во время градов вот этих, то есть я просто понимаю, я вся ловила на том, что я непроизвольно обнимаю Сару, и вот оно как бы мирно себе посапывает, и меня это как-то переключало, когда люди понимают, какой отдачей обладают животные, просто так, просто потому что вы есть, и потому что они вас видят. То это, конечно, это магия какая-то вообще. І вишенька на торті. Пес окупантів став українським. Чи то хвостатий розгвардієць сам втік від загарбників, чи ті, хто своїх не бросаєм, при втечі кинули побратима, невідомо. Втім, ясно одне. І все переходить на сторону світу, тому що жити в повній жі ніхто не хоче. От, і вони дійсно чувствують, що там, значить, щось не то. А от тут саме оно, родне, замечательне, душевне. Обняли за вушком, почесали. Сказали, сидіти. Саме сидіти, бо пес вже вивчив українську і став воїном добра. Тож пам'ятайте, герої не обов'язково мають бути великі. А для тих малих і беззахисних героєм може стати і кожен з нас. Адже наша сила – це наша людяність. Українці об'єдналися в єдиний кулак, який добряче наточе пику російським окупантам. Люди віддають свої накопичення, аби допомогти Збройним силам України у цій боротьбі. Стають волонтерами та воїнами інформаційного фронту. І все це дійсно працює. Як жахлива війна об'єднала українців і чому ми точно переможемо? Дивіться у нашому сюжеті. Росіяни на чолі з кровожерливим Путіним думали, що війна Україну роз'єднає. А вона навпаки – об'єднала. Єдині українці від малого до великого. Так п'ятикласник Максим з Борисполя, який посеред ночі в комендантську годину потайки втік із дому до тероборонців і попросив мерщій взяти його до їхніх лав. Бо, каже, не може спокійно сидіти вдома, коли рідне місто треба захищати. 11-річного хлопця запевнили, що запишуть у резерв, подякували за відважність та передали мамі. Єдиний з усіма і 82-річний Микола Григорович з Буковини, який перерахував на армію 400 тисяч гривень. Старенький дідусь усе життя збирав копійчину до копійчини. І як тільки Росія напала на нашу країну, без вагань віддав все ЗСУ. На питання, чому ж не власним дітям, він зі сльозами на очах відповів. Вони мають все, а нам державу треба рятувати. Хлопці, тримайтеся там, любіть Україну, бо тут ваші сім'ї, наша земля, діда, прадіда. Її треба захищати всіма способами. Я що міг, я віддав на допомогу армії.
Думками про порятунок ближнього живуть зараз мільйони людей. Деколи вони і самі не знають, чи буде у них завтра дах над головою та вдосталь їжі. Втім, віддаючи не останнє тим, хто вкрай потребує допомоги сьогодні. Про те, що люди віддають останнє, це і справді. Тому що я можу навіть про себе сказати, що до виїзду я ще не маючи, не отримуючи там свою заробітну плату і не знаючи, чи отримую я її, я почав допомагати, витрачати на все. І теж в якийсь момент я так зрозумів, ага, треба подзвонити, мабуть, на роботу і запитати, чи буде зарплатня, бо в мене залишилось на карті 10 тисяч гривень. А ця неймовірна історія, розказана в одному з телеграм-каналів, просто сколихнула мережу. Чоловік на Київщині залишив 3 заправлені машини з ключами всередині, аби люди могли на них втекти від війни. У бардачках кожної він залишив записку зі своїм номером телефону. І з кожної йому передзвонили зі словами вдячності. Ми не знаємо про цього героя практично нічого, ані імені, ані місця проживання. Та знаємо одне. Він – людина з великої літери, чий вчинок врятував найцінніше – життя. Хтось прагне залишитися невідомим, а от зірки навпаки, за рахунок своєї популярності, привертають якомога більше уваги і збирають сотні тисяч коштів на допомогу. Так тренерка Марина Боржемська вирішила модифікувати свою фітнес-програму під умови війни, аби допомогти усім охочим підтримувати здоров'я у такий нелегкий час. Такий жест Марини запустив просто таке коло допомоги. Адже люди перераховують за програму довільні внески і цим самим допомагають фінансово тим, хто зараз цього дуже потребує. Виручені кошти Марина відправляє на потреби ЗСУ, біженців та потерпілих. Дуже багато волонтерів із-за кордону, які перераховують кошти. Дуже багато людей, які тут наразі в Україні готові допомогти. І це така своєрідна плата за те, що ти добре робиш, ти можеш цим ділитися. Таким чином ми підтримуємо нашу економіку, ми сплачуємо податки і ми можемо допомогти. Схожу ініціативу запустили судді проєкту, мастер-шеф Володимир Ярославський та Ольга Мартиновська. Вони виставили на благодійний продаж свій спільний кулінарний посібник. Згодом до них долучилася Єлизавета Глінська і додала свої збірки рецептів. І ми вирішили, що треба не просто збирати гроші на картки або там поширювати інші картки, а зробити самим якусь таку програму, а взамін давати те, що ми маємо. Тобто продавати за донат, як зараз кажуть, нашу електронну книгу. Покупці самі обирали суму, яку перерахують за книги. Зібрані загальними зусиллями понад 1 мільйон гривень, організатори віддали на допомогу київській дитячій лікарні «Охматдит», яка зазнала нещадного удару від російської ракети. Окрім того, когорта зіркових кухарів невпинно годує наших захисників, пацієнтів та працівників лікарень. І все завдяки зусиллям всіх, хто працює у ресторанах, усіх, хто жертвує гроші на продукти, та всіх, хто доставляє їжу до місця призначення. В єдності – наша сила. І таких прикладів ще вдосталь. Хореограф Женя Кот завдяки небайдужим не тільки гуманітарною допомогою займається, а й забезпечує захисників машинами. Олександр Педан разом із вчителями з усієї країни та іншими зірками розробив серію різноманітних майстер-класів та онлайн-уроків із фізкультури з вправами та іграми, аби розважити і відволікти дітей від страшних подій. Олеся Нікітюк разом із підприємцями та волонтерами дає прихисток переселенцям на Хмельниччині. Зізнається, українці мають не те, що велике, гігантське серце, діляться продуктами, речами, іграшками. І навіть віддають свої будинки. Поселяємо людей, Полінка несе ванну діткам. Город вже погорений. Ой, що це за дівчинка? Газ тут приведений, плита. Приїжджає сім'я, вже все село знає, бистро доїться корови, зноситься молоко, сир, сметана, приноситься сокира, рубати дрова. Тобто всі починають вже далі допомагати. Наші волонтери здатні на все. Ви тільки попросіть.
Користувачі інтернету не перестають створювати меми на цю тему. Так в одному з жартів кепкують. Може, волонтери і хлопця для дівчини знайдуть? Або впевнені, ви точно бачили ось цей? НАТО не може надати вам літаки. Волонтер, який їх знайшов, і думає, як їх переправити новою поштою. А як не поштою, то дотягти ті літаки допоможе тракторний батальйон. Якщо зараз попросити у волонтерів, то завтра вже може наша Україна бути ядерною державою, розумієш? Тобто всі зараз... Всі роблять це неможливе, і можливе, і неможливе. Нам справді здається, що немає нічого неможливого. Особливо, коли зусилля докладають мільйони людей. Ось ця війна, вона ще більш проявила, наскільки ми справжня нація. Що ми справжній, єдиний народ. І ми стоїмо один за одного. Важко переоцінити внески всіх українців у нашу перемогу. Хтось на передовій, а хтось в тилу готує, в'яже маскувальні сітки, доправляє амуніцію, ліки, машини, підтримує економіку України своїм бізнесом, збирає кошти, жертвує, допомагає переселенцям, веде інформаційну війну, молиться. Тепер усіх нас об'єднує одне гасло – тільки разом і тільки до кінця. Хіба у вас ще залишились сумніви? Дякуємо, що дивилися неймовірну правду про українців. Продовжуємо наш шлях разом до перемоги. Скоро побачимося.